Розкажіть більше про фундацію Везермана. Як цей фонд виник та яке його призначення? Коли в лютому 2022-го почалось повномасштабне вторгнення, відчувалось сильне розчарування тим, як все склалося в Афганістані. Тож це була можливість зібратися і зробити важливу роботу. У фонді працює група чудових людей. Ми майже усі ветерани. Наш президент – колишній десантник. Наш директор з операції – колишній спецпризначенець зелених беретів. Я сам – колишній зелений берет. Мій колега, який зараз у Києві, він – колишній морський зв'язківець. Ми глибоко віримо в американські та західні цінності. Як ви особисто опинились у фундації Везермана? 2022 рік я провів, воюючи в іноземному легіоні в Україні, у Харкові. У вересні того ж року один з моїх побратимів отримав поранення. Шрапнель від артилерійської системи «Град» потрапила йому в око та мозок. Фундація тоді допомогла і доставила його на лікування до Польщі. Я був безмежно вдячний за це, а вже в січні почав працювати з ними. Я здав керівництво своїм підрозділом у Харкові та почав займатися медичною евакуацією солдатів. Зараз це моя основна робота. З літа минулого року ми евакуювали 32 поранених бійців у Ландштуль – це військовий шпиталь Сполучених Штатів на базі «Рамштайн». Майже половина з них – американці, другими за кількістю є канадці, також вивезли кількох британців. Був один громадянин Японії, один з Південної Кореї, з Нової Зеландії, з Австралії, Бразилії, ну і, звичайно, українці. Ми дуже віримо у нашу місію. Ви також перевозите цих добровольців та їхні родини до Вашингтона, щоб зустрітись із законодавцями. Розкажіть, як виникла ця ідея? Коли я повернувся до Сполучених Штатів з фронту, то помітив, що люди, які воювали там, вони наче ізольовані. Це не так само, як після повернення з Іраку чи Афганістану. Тоді я повертався додому з побратимами, з якими служив в одному підрозділі. І армія дбала про мене, якщо мене поранили або мені було важко морально, психологічно. Нічого цього не відбувається, коли хлопці повертаються з України. Моя робота з пораненими та родинами загиблих в Україні, спілкування з багатьма людьми, які повернулися до Сполучених Штатів, показали, що усі вони живуть у власних бульбашках. Тож ми хотіли об'єднати цих людей. По-перше, щоб створити відчуття підтримки. Просто, щоб вони не почувалися такими самотніми. І по-друге, ніхто раніше не привозив до Вашингтона делегацію з американців, які служили в Україні та є бойовими ветеранами американської армії. Коли ви зустрічаєтесь із законодавцями, яку головну ідею ви намагаєтесь донести? Я думаю, що на капіталістському пагорбі не бачать духу та характеру війни. Я не знаю, скільки конгресменів вже побували в Україні, але, можливо, загальна кількість десь 20. І навіть ті, хто був, зазвичай обмежуються Києвом. Вони не можуть вийти на лінію фронту. Тож ми привозимо поранених та сім'ї загиблих, і це дає їм побачити певний контекст. Це також озброює самих законодавців і дає їм можливість сказати: «Я розмовляв з цим солдатом. Це американський солдат, який служив у морській піхоті, нашій морській піхоті. Він пішов воювати в Україну, і ось що він побачив». Це надає абсолютно нового значення таким словам, як «нам потрібно більше боєприпасів», «нам потрібно більше снарядів», «нам потрібно більше танків». Це дає їм щось емоційне, за що вони можуть зачепитися, на що вони можуть потім спиратися, спілкуючись з іншими конгресменами. Власне, чому важливо продовжувати допомогу Україні? Ми вже бачили Молдову та Придністров'я, потім була Чечня, Грузія у 2008-му, потім Крим і Донбас у 2014-му, а тепер повномасштабне вторгнення. Я хочу, щоб люди подивились на траєкторію дій Росії за останні 30 років і довго та наполегливо подумали над тим, у якому світі вони хочуть жити.